Новини з фронту та озброєння, яке може посилити наші позиції, обговоримо з Дмитром Снігирьовим, військовим експертом. Пане Дмитре зараз доєднується до нашого ефіру телефоном через поганий зв'язок. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Пане Дмитре, як от ви оцінюєте зараз ситуацію на Східному фронті? Ситуація напружена, але контрольована. Інформація російських пабліків про створення оперативного оточення в районі Бахмута не відповідає дійсності. Оперативні резерви Збройних сил України введені на цьому напрямку стабілізували ситуацію. Зокрема, мовиться про те, що окупантам не вдається взяти під свій контроль основні рокадні шляхи постачання гарнізону Збройних сил України в цьому місті. Мовиться про дороги Бахмут, Сіверський Бахмут, Константинівка. Ба більше того, просування окупантів в районі Кліщівки, воно наразі мінімізовано. Тобто інформація про взяття під контроль цього населеного пункту не відповідає дійсності. Крім того, варто говорити про те, що на іншій ділянці, це Луганський напрямок, Збройні сили України демонструють тупове просування вперед по декількох напрямках. Це Сватівський і, відповідно, місто Креміна. Збройним силам України вдалося відбити низку атак окупаційної армії в районі Білогорівки, ба більше того, нав'язати характер зустрічних боїв. Тому можемо говорити про те, що зі зміною погодних умов, а наразі там зливи досить складні метеорологічні умови, які ускладнюють просування Збройних сил України, в першу чергу колесної гусеничної техніки, темпи деокупації можуть, скажімо так, пришвидшитися. Чому варто очікувати до нового року інформації, яка дасть нам підстави для стриманого оптимізму. Пане Дмитре, хотів з вами ще поговорити от, власне, про постачання нам німецьких леопардів, тому що ця тема зараз така на слуху і багато хто обговорює. Як ви вважаєте, коли от ми можемо їх отримати, і чи взагалі Німеччина буде нам їх давати? Якщо буде, то не буде от затягувати, як раніше? Ви знаєте, ну тут декілька аспектів питання. Перше, це в першу чергу політичне. Німеччина очікує подібних кроків від інших наших партнерів. В першу чергу Сполучених Штатів, Франції чи Італії. Вони не хочуть бути, скажімо так, піонерами в моменті передачі саме танків. Наразі Німеччина нам передає інші види озброєння. Це і системи ППО «Айріс», і відповідна бронетехніку, плюс системи реактивного залпового вогню «Марс-2». Варто згадати і про САУ ПЗАЖ-2000, які прекрасно зарекомендували себе на полі бою. Друге питання щодо можливості надання нам леопардів – це питання логістики. Справа в тім, що ремонтні бази німецького озброєння розташовані на території Польщі. Відповідно, це створює певні проблеми, як в моменті удорожчання постачання комплектуючих запасних частин, так і відповідно самої логістики обслуговування німецьких танків. І третє – це навчання українських екіпажів. За оцінками німецьких спеціалістів, потрібно як мінімум півроку, щоб українські військовослужбовці змогли якісно пройти навчання відповідно на полігонах Бундесверу, щоб опанувати цю техніку. Пане Дмитре, а чому от саме леопарди? Чому наші військові їх так очікують? В чому їх особливість? Ну, варто говорити, що от це один з найуспішніших проєктів. Основним бронезахистом леопарда є композитна броня. Броня складається з поєднання сталевих плит різного ступеня загартування, еластичних та неметалевих матеріалів. Плюс конструкція танка «Леопард-2» розроблена за концепцією так званого санкціонування. Тобто можливі джерела вогню або вибуху віддалено від, власне, самого екіпажу. Плюс система пожежотушіння. Варто говорити про те, що башта і борти танка «Леопарда», вони вкриті додатковими броньованими модулями. Тобто танк «Леопард», незважаючи на те, що він був розроблений ще в 80-х роках, пройшов декілька
поглиблених модернізацій, порівняння, власне, з основними російськими танками Т-72 і Т-80, це найбільш якісна техніка, яка могла би зламати хід військового протистояння на користь Збройних сил України. Пане Дмитре, а от щодо програми Right House, от, власне, за нею Берлін передав країнам-донорам України уже 109 бойових машин і в обмін на поставку в Україну 138 танків та БМП. От наскільки для нас важлива ця програма? Дуже важливо. Варто говорити про те, що в рамках цієї програми нам передана була, так, дійсно, радянська техніка Т-72, але вона була глибоко модернізована. Власне, передача відбувалася з Чехії, Словенії. Словаччина і Греція за тією ж схемою відправили в Україну бойові машини піхоти. Тобто можемо говорити про те, що парк Збройних сил України поповнився на більше ніж 140 одиниць танків і БМП. Разом з тим варто й говорити про те, що, власне, за цією програмою Чехія в обмін на 40 танків Т-72 отримала всього 14 леопардів. Але менше з тим, будь-яка військово-технічна допомога з боку Німеччини, вона є вагомим вкладом в загальну перемогу над російськими окупантами. Але ж от цю програму часто критикують, адже от, власне, ця компенсація не завжди відповідна з боку Німеччини. От як ви оцінюєте цей показник? Так, я навів приклад, коли, власне, Чехія отримала не відповідну кількість техніки з Німеччини. Але варто говорити про те, що все ж таки завдяки цій програмі ми отримуємо можливість постачання навіть радянської техніки, яка не потребує додаткових, скажімо так, періодів навчання українських екіпажів і добре відома українським захисникам. Крім того, власне, Німеччина наразі розглядає все ж таки можливість передачі нам «Леопардів-2», враховуючи зміну позицій Сполучених Штатів Америки в цьому питанні. Мовиться про те, що Сполучені Штати Америки заявили, що немає жодних засторог щодо передачі цієї бронетехніки, власне, для потреб Збройних сил України. Варто сказати, що наразі на озброєнні Бундесверу знаходиться приблизно 300 одиниць, саме «Леопард-2». І версії, яку би німецька сторона могла дати для потреб Збройних сил України. Пане Дмитре, буквально вчора Олексій Резніков заявив, що коли ґрунт стане більш твердим, то наші Збройні Сили більш активно підуть у наступ і почнуть активніше звільняти наші території. Як ви вважаєте, де от зараз найбільше шансів для нас просунутися вперед? Давайте не забігати наперед, але дійсно наразі ті погодні умови, які складаються і на Запорізькому, і Луганському напрямку, унеможливлюють застосування і колесної, і гусенічної бронетехніки. Можемо говорити про те, що за оцінками російської сторони найбільш перспективним в моменті можливого контрнаступу Збройних сил України є Запорізький напрямок, а саме можливість деокупації населених пунктів Мелітополь, Бердянськ і відповідно Пологи. Не випадково за останній тиждень саме в районі розташування окупаційних військ всіх населених пунктів завітала балонятка. Зокрема, в місті Мелітополь було нанесено вогневе ураження по місцях зосередження особового складу окупаційної армії. Чисельність жертв, за попередніми оцінками, близько 200 осіб. Крім того, варто й говорити про успішну динаміку просування Збройних сил України на Сватівському напрямку. Відстань від позиції ЗСУ до цього населеного пункту, за різними оцінками, від 12 до 15 кілометрів. Наразі точаться позиційні бої, але оперативна і тактична ініціатива на боці саме українських захисників. Тобто до Нового року ми можемо, я ще раз повторюю, почути позитивні новини щодо деокупації районів Луганської і Запорізьких областей. Пане Дмитре, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість, не дивлячись на поганий зв'язок, все-таки доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Дмитро Снігирьов, військовий експерт.